Я тільки після тренування, мені потрібні калорії. Махотла. 15-річний вихованець Хмельницького спортивного інтернату Марат на обід смакує свіжим салатом. Салатик дуже смачний, огірочки, капусточка. Один з інгредієнтів салату – свіжі огірки. У їдальню спортивного ліцею з теплиці Хмельницького училища номер 11 в цьому році привезли вперше, розповідає директорка ліцею Олеся Підгорна. Сьогодні у нас на харчуванні на обід замовлено 150 дітей будуть харчуватися, і тому ми беремо 15 кілограмів. По 100 грамів на порцію. Огірочки до столу нашого ліцейного, але минулого року у нас вже є практика, ми 4 рази брали до салату, всім сподобалося, якісно і, звичайно, дуже приємно, що воно йде з лану і зразу до столу. Меморандум про співпрацю підписали з училищем у вересні 2022 року, каже виконувачка обов'язків директора департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. Ми скористалися законодавчою базою, відповідно, для того, щоб реалізовувати цю продукцію в наших закладах дошкільної освіти і загальної середньої освіти. Коли є врожай, заклади освіти здійснюють попередні передзамовлення, виростили, доглянули учні училища, дітки менші з'їли під час сніданку і обіду. Торік огірки та помідори з теплиці споживали у всіх школах і садочках Хмельницької громади, каже Ольга Кшановська, а їх понад сотні. Якщо ми говоримо про врожайність, то для шкіл це майже 2 тонни продукції, для садочків трішечки менше, це майже 1,5 тонни продукції було реалізовано. Дана продукція, огірки, проходить експертизу в Держпродспоживслужбі для того, щоб ці продукти були дозволеними при використанні. Проводимо дослідження на вміст нітратів, токсичних елементів, різних пестицидів, мікотоксинів. Відхилень від норм не виявлено. Учні Хмельницького вищого професійного училища номер 11 збирають урожай огірків у своїй теплиці площею 0,6 гектари. Цей ящик ми назбирали за 5 хвилин. Аби дістатися верхнього ярусу, говорить першокурсник Віталій Шумиляк, який вчиться на очівника, використовує спеціальну платформу. Каже, разом з іншими учнями урожай збирають швидко, водночас доглядають за рослинами. Один ряд займає приблизно 15 хвилин. Обриваю вуса, підв'язую огірки. Пасинкою по можливості. Урожай саме цих огірків, говорить майстриня виробничого навчання Лариса Чорноброва, збиратимуть до середини червня. Інші висадять у вересні. На сьогоднішній день ми вже зібрали понад тонну і плануємо ще, мабуть, такий самий урожай. В цьому році у нас висаджені огірочки сорту Яні Довготілий, 1100 курчів. Минулий сезон ми висаджували 500 курчів помідори і 600 огірочки. Зібрали урожай понад 3 тонни. За словами директора вищого професійного училища номер 11 Василя Селізара, теплицю побудували у 2021 році за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. 30% коштів взяли з бюджету громади. Аби підвищити врожайність теплиці у холодну пору року, каже директор, за кошти міської громади було збудовано модульну котельну на твердому паливі, яку запустили торік у грудні. Михайло Жило, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.